Вони приїхали з різних куточків світу на Прикарпаття, кожен із власною соціальною місією. В Івано-Франківську я перебуваю на волонтерському стажуванні, викладаю англійську мову дітям у дитячих садочках. Підсумком їхньої подорожі в Україну уже традиційно стане Global Village. 13-й фестиваль культур цього року об'єднає волонтерів із Туреччини, Єгипту, Алжиру та Індонезії. Цього року в місті Івано-Франківськ є приблизно 20-25 волонтерів. Ми хочемо зробити його дуже домашнім, щоб кожна людина могла прийти на цей фестиваль, як відбудеться Короля Данило 11 числа о 13:30, та змогли відчути оце домашнє тепло інших країн. Вони зможуть скуштувати різні солодощі, різні страви, які вони виготовляють, а також спробувати станцювати їхні танці або ж заспівати їхні пісні. Надихнутися культурним розмаїттям та не лише. Організатори Global Village пропонують глибше зануритися у життя представників різних країн світу. На фестивалі вони розкажуть про можливість волонтерського стажування за кордоном. Тобто будь-яка молода людина, яка прийде на фестиваль, зможе поцікавитися цими стажуваннями та, можливо, в майбутньому взяти участь. І другий власний стіл буде презентувати набір в організації, оскільки ми зараз набираємо людей до себе. Сюди може приєднатися молода людина від 17 до 26 років. Алжирськими солодощами гостей фестивалю частуватиме 29-річний Мохамед. Кулінарних експериментів вирішив уникнути, хоча й знає цікаві рецепти. Чіша – це фарширований м'ясом шлунок вівці. Проте приготувати тут традиційні алжирські страви буде непросто. Адже в Україні не купиш багатьох звичних для нас продуктів. Я знаходив на полицях місцевих магазинів кускус, але він не такий, як в Алжирі, навіть на вигляд. Тож я вирішив пригощати нашими традиційними солодощами. Також продемонструю національний одяг алжирців. В еру комп'ютерних технологій світ перетворився на велике село, відзначають ініціатори міжкультурного обміну. Через соцмережі можна довідатися, як живуть люди на іншому кінці світу, або ж на фестивалі культур Global Village уже цього тижня. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.